часи постійного пресингу. Нехай спорт підтримає тебе. Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійснені, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата. Імені господарі поля Ашідаха на скай. Номер 17 Віталій Артемій. І зараз удар з лету. Васильченко рятує свою команду. До речі, Юрія Васильченка сьогодні ми вже бачили у складі іншої команди. А тим часом Васильченко м'яч. Що ж, продовжує команда Ашідахака непогано комбінувати. 3-2 вихід, простріл на дальню стійку Жоха, там не встигає Артем на плаву і тим самим ще й настрій дарувати, як дарує настрій у дивізіоні Urban B. І сьогодні, після певної паузи, нас чекає ще завершальний поєдинок. Зараз удар відбувається. Ну що ж, почули ми ось такий тактичний експрес-аналіз від Олександра Кульші. Зараз момент! Провал в обороні востроти, момент, і Васильченко рятує свою команду. Лічні секунди до кінця тайму, і до удару довести справу не вдається. Так, відкладений фол, третє порушення правил у пасиві остроти, а Васильченко далі вже припускається помилки. Жох. Зараз момент Ажідаха Каскаї, у ближній кут пробиває. Хтось із трибун на Stadium of Light на домашній арені Сандерленда викинув такий м'ячик, а зараз забиває все ж таки. Босенко, Віталій Босенко набирає швидкість, вихід 2-1, потрібно забивати, удар на місці Торохов, Даніл перед собою. Гол за участю Ажідаха Каскай та Остроти 2009, 2-1, дійсно гол Тараса Латуринського. Серйоз закрутив відтригу у нашому матчі. Алексєєв, ціла серія рикошетів, а м'яч у сітці, як? Поплатилися за це Босенко, це ще я й наголошував, лідер, однозначно лідер червоно-чорних. Ледь хет-трик він зараз не оформлює, м'яч до нього не дійшов, підхоплення, гол, ну нічого собі! На користь Остроти, скидка під удар, і у стійку м'яч влучає знову. Джапарідзе помиляється, ворота порожні, ну що, будуть забувати? Ні, Артеменко самовіддано кидається під Віталія Босенка, Артеменко, контратака, можна 3-1, справжні гойдалки, ну що, ні, це знову стійка. Атака жовто-чорних, потрібно пробити, кричать швидше. Ну що, сьомий номер, б'є зі своєї робочої лівої, Артеменка на підкопленні, ну що, Алексєєв ставить крапку, так! Естафету у матчі Атлетико завершіть, будь ласка, за мене, бо емоції переповнюють, а я пішов керувати своєю командою. Дякую.